Добрий день на відкритому «Час новин». В студії Олександра Філь. І про події вівторка від наших журналістів дивіться далі. В Україні захворюваність на COVID-19 підскочила. Зокрема, на Дніпропетровщині за добу виявили 4 нові випадки. Захворіли мешканці Дніпра та Апостолівського району. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в області лабораторно підтвердили 1334 випадки коронавірусу. З них 1073 людини вже одужали. Натомість в Україні після двох діб зниження захворюваності стався новий стрибок. За минулу добу виявили 919 нових хворих. Наразі в країні зафіксовано понад 66,5 тисяч випадків COVID-19. Пом'якшення карантину в кожному регіоні залежить від різних чинників. У нас є розподіл на 4 зони – зелена, жовта, помаранчева, червона. Від чого залежать попадання того чи іншої адміністративно-територіальної одиниці в ту чи іншу зону? Вони залежать від дуже об'єктивних критеріїв. Це від рівня захворюваності, від заповненості кількості ліжок в кожному регіоні хворими на COVID-19, від кількості тестувань, від динаміки захворювання. Тобто ці так чіткі 4 критерії. Через прискорення пандемії коронавірусу у світі Всесвітня організація охорони здоров'я скликає надзвичайну комісію цього тижня. За останні 6 тижнів загальна кількість випадків подвоїлася. На сьогодні зареєстровано майже 17 мільйонів випадків COVID-19 і понад 640 тисяч смертей. За кілька днів виповниться півроку з моменту, коли ВООЗ оголосила COVID-19 надзвичайною ситуацією, що має міжнародне значення. Тим часом в США почалася остання фаза випробувань вакцини від коронавірусу. Як повідомляє міжнародне агентство Associated Press, залучили 30 тисяч добровольців. Їх розділять на дві групи – перші введуть вакцину, а другі – плацебо. Потім вчені будуть стежити, яка з груп отримає більшу кількість інфекцій. Учасники тестувань не будуть перебувати в ізоляції, а вестимуть звичний спосіб життя. Компанія «Модерна» розробляє вакцину спільно з Національним інститутом охорони здоров'я. Перші дві фази випробувань пройшли успішно. Якщо все піде добре і далі, вакцина від коронавірусу з'явиться у 2021 році. Українці зможуть отримати офіційну електронну адресу. Відповідний законопроєкт вже зареєстрували у Верховній Раді. Листи, надіслані на цей емейл, вважатимуться офіційно врученими та не потребуватимуть додаткового документального підтвердження. Про це повідомили у прес-службі Міністерства цифрової трансформації. Офіційну електронну адресу пропонують запровадити для юрисдиків, підприємців, адвокатів, арбітражних керівників. Також офіційна електронка буде присвоєна громадянину під час оформлення паспорта, його обміну або за власним бажанням. Отримати офіційну електронну адресу можна буде через єдиний портал державних послуг «Дія». Очікується, що новація створить сприятливі умови для ведення бізнесу в Україні, а також спростить комунікацію між громадянами, бізнесом та державою. Одна година і півсотні кілограмів медичного сміття наче й не було. Такі перспективи відкриває винахід вчених Дніпровської політехніки. Науковці створили унікальну мобільну установку для утилізації відходів медзакладів. За словами авторів, пристрій працює на будь-якому паливі, затрати мінімальні і жодної шкоди довкіллю. На необхідні 800 градусів у пічці потрібно лише 2 хвилини. А всі медичні відходи за тиждень, зокрема обласної лікарні імені Мечникова, можна утилізувати за годину. Ідею винахідників втілив Павлоградський машинобудівний завод. Наразі вчені розробляють автоматизовану систему управління пристроєм. Починаючи з 2015 року, у нас відбулися перші контакти з перуанськими нашими колегами. І вони зацікавились безпосередньо нашими розробками і запитали, чи ми можемо таку установку створити, яка б давала можливість переробляти їхні комунальні відходи, ну і окремо, щоб це були медичні відходи. І от починаючи з того часу, ми почали працювати над патентами, які на сьогоднішній день є розробки, схожі, є інші розробки. Ну і сутність цієї установки якраз була на максимально зробити її, по-перше, автономною, по-друге, з мінімальними геометричними розмірами, ну і третє, щоб вона була достатньо енерго, споживала мало енергії.
Річка Татарка – зона екологічного лиха. Це визнали районні та обласна комісії з надзвичайних ситуацій. Екологи кажуть, токсичні речовини, які скидали в річку мінімум з листопада 2019 року, завдали непоправної шкоди водоймі та знищили річкову фауну. На відновлення знадобляться десятиліття. Найактуальніше – знезаразити територію та утилізувати отруту. А ще вирішити, чи потрібна капітальна дамба. Наразі тут тимчасова загата, яка просто відокремлює зону забруднення. Відколи проблема забруднення річки Татарка в Дніпровському та Наумськовському районі набула розголосу, минуло майже 3 місяці. Токсичні речовини частково випарувалися, частково стали осадом. З води витягли сотні пляшок клею, розповідають експерти. Однак тепер на відновлення річки знадобляться десятиліття. Ідентифіковано це два різні джерела. По-перше, це джерело, яке знаходиться саме безпосередньо у ставках. Це залишки тварин, які змиті з щолоком. Це така паста з залишків. І інше, це безпосередньо, що скидалося у річку, це саме клей поліуретановий. Першими забили на сполох жителі села Олександрівка. За їхніми словами, нестерпний сморід відчувався майже за 3 кілометри від водойми. У людей паморочилося в голові, їх нудило і було важко дихати. Місцевий мешканець Микола розповідає, провів на Татарці усе дитинство. Купався, рибав із друзями і дуже непокоїться через стан водойми. Мені зараз дуже боляче від того, що з цією річкою відбувається. Тому що вона забруднилася, риби тут уже немає, я не знаю, коли вона тут з'явиться. Експерти, які обстежили Татарку, говорять, вражені масштабом екологічного лиха. Небезпечні речовини на 9 кілометрів водойми. Наразі забруднення локалізували, і фахівці шукають відповідь на кілька запитань. Як краще видаляти отруту, скільки знадобиться часу для знезараження річки, та чи потрібна капітальна дамба, бо зараз тут тимчасова загата. Якщо буде потрібно, будуть залучені додаткові фахівці, щоб зрозуміти, які коагулянти потрібні, тобто які хімікати, щоб це зв'язати, який навіть хоча б приблизно об'єм буде утворено цього нового забруднювача і, відповідно, який це буде клас забруднення. Експерти запевняють, забруднення з річки видалятимуть, проте як утилізувати, визначаться, коли з'ясують клас небезпеки речовини. Цим опікуватиметься спеціалізована компанія. А щоб всі витрати не лягли на обласний чи районний бюджети, поліція Новомосковська шукає тих, хто скидав у річку токсичні речовини. Справа розслідується Новомосковським відділенням поліції, слідчим відділенням за першою частиною 272 статті Кримінального кодексу України, а саме порушення правил охорони вод. Тепер ми призначили проведення екологічної експертизи, а далі будемо чекати її результатів, де рухатись далі. Альона Вєтрова, В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні сьогодні, 28 липня, проходять літургії з нагоди 1032-ї річниці хрещення Київської Русі. Цього дня вшановують пам'ять рівноапостольного князя Володимира – хрестителя Русі. Через пандемію хресні ходи скасували, але віряни все одно збираються біля церков. Служіння транслюють онлайн. Зокрема, літургії проводять митрополит Київський і всієї України Епіфаній, а також предстоятель УПЦ МП Онуфрій. З хрещенням Київської Русі українці привітали президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Торік на молебень на Володимирській гірці зібралося майже 40 тисяч вірян. 50 тисяч гривень на творчість. Такий призовий фонд щорічного конкурсу «Мистецьке перевесло», в якому майстри, аматори, художники та письменники Кам'янського мають змогу довести свої таланти. Як готуються учасники та на що планують витратити винагороду, знає наша Дар'я Пшенична. Розвивати та підтримувати творчий осередок Кам'янського – така мета мистецького перевесла, який започатковано у місті у 2012 році. Довести, що гідна премії планує і міська центральна бібліотека. На конкурс подає проєкт «У світ громад через гру». Це цикл освітніх ігор для розвитку молоді. Бажана перемога допоможе ще більше удосконалити та урізноманітнити бібліотеку. Гра на сьогоднішній день – це репетиція життя. Життя в громаді, життя в соціумі. Тобто вона навчає молодь, як, коли ти стаєш дорослішим, як виходити в самостійне життя, як приймати правильні рішення, як не попадати в скрутні ситуації, як правильно володіти своїми фінансами.
Ще один претендент на перемогу – міський квартет гітаристів. За 5 років у гурту за плечима десятки всеукраїнських та міжнародних виступів. Участь у конкурсі – ще одна можливість заявити про себе. Хвилюємося, але ми сподіваємося на те, що в нас вийде, та ці кошти ми плануємо вкласти в розвиток нашого колективу. На конкурс ми подаємо багато своїх дипломів з наших конкурсів та багато записів нашої гри. На конкурс можна представити таланти у кількох номінаціях. Серед них театральне, образотворче, музичне та літературне мистецтво, а також народна творчість і музейна справа. Для участі, окрім заявки, потрібно надати приклади творчих досягнень за рік. В цьому році премія буде складати 10 тисяч. Тобто всім, хто хоче подати і номінуватися в цій премії, є за що поборотися. Лауреатами премії кожен рік стає 5 людей. 5 людей в різних напрямках за рішенням комісії. Прийом заявок на участь у конкурсі вже стартував та триватиме до 1 жовтня. Урочисте нагородження переможців відбудеться в День працівників культури – 9 листопада. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському відбувся щорічний кубок мера з тенісу. Змагання проходили в 3 вікових підгрупах – діти до 14 років, молодь до 18 та дорослі. Ігри проходили на літніх кортах спортивного комплексу «Прометей». Їх цьогоріч реконструювали міським коштом. Спортивні баталії на оновлених майданчиках бачила наша Лідія Дмитрашко. Тенісистці Анастасії тільки-но виповнилося 13, а в неї за плечима вже не одна перемога на національних та європейських кортах. Торік дівчина стала першою ракеткою України серед однолітків. Аби бути ліпшою, тренується щодня. Мені дуже подобається цей вид спорту. Він дуже... Він навчає бути тебе самостійним, приймати саме рішення. Хоча дуже складний вид спорту. Требує хорошої фізичної і психологічної підготовки. За грою спортсменки уважно слідкує її матір. Пригадує, привела доньку на перше тренування у 5 років. Тепер вболіває на кожному змаганні та радіє дончиним досягненням. Соревновань було дуже багато. Там, до 12 років у неї було перших категорій побід 17. Всі українські, тобто європейські турніри були. Історії маса, і кожне соревновання, щось нове відбувається. Олена підтримує доньку і на змаганнях за Кубок мера Кам'янського. Цьогоріч він зібрав кілька десятків тенісистів – від молодих до вікових. Соревнуються діти, молодіж і взрослі до 14, до 18 років, такі у нас номінації в одиночному розряді, і взрослі в парному розряді. Змагання проходили на літніх кортах спорткомплексу «Прометей». Цьогоріч на них реконструювали покриття. Тренери переконані, це позитивно позначається на підготовці спортсменів. Окрім кортів, у «Прометеї» відремонтували і спортивну залу. У ній тренуються юні баскетболісти, волейболісти та володарі шкіряного м'яча зі спортивних шкіл міста. Загалом майже 400 дітей щотижня відточують спортивну майстерність. Тут, де ми стоїмо, була впадина. Пол була впадина. Тут як волна була. Весь зал рівний, а тут була впадина. Положили доску, покрасили все, провели освітлення доповнительне. Зробили роздівалки, сучасні роздівалки ми зробили, закупили туди шкафи сучасні вже для спортсменів, зробили ремонт в душових, в туалеті. А для юних гімнасток коштом міського бюджету придбали новий килим для тренувань, бо попередній через постійні заняття буквально стерся. І гімнастика у нас один теж із самих хороших і провідних видів спорту в місті. Тому я думаю, що сьогодні дійсно був праздник, тому що привезли, постелили. І сьогодні вже гімнастки, художня гімнастика, всі дівчатки вже змогли потренуватися. Я думаю, що є умови, є зал, є хороше покриття, відповідно, ростуть результати наші. У 2021 році ремонту чекає і зал художньої гімнастики. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Займайтесь спортом, аби ваше тіло було в гарній формі, а настрій завжди був піднесеним. Не перемикайтесь і до зустрічі в наступному ефірі.